Арабське прислів'я каже: «Хто не бачив цього міста, той не бачив світу». І це правда. Цим містом неможливо не милуватися. Це Каїр. Місто розташоване на півночі країни. Грошова одиниця – єгипетський фунт. $1 дорівнює 6 фунтам. Населення – 16 мільйонів чоловік. Це найбільше і, на жаль, найбрудніше місто світу. Не одне місто ісламу не може похизуватися такою кількістю пам'ятників. Наше знайомство з Каїром ми почнемо з єдиного з 7 чудес світу, яке дійшло до наших днів – пірамід. Найбільше навантаження піраміди витримують від відвідування багаточисельної армії туристів, тому кількість відвідувачів обмежують. І якщо хочете потрапити усередину, треба їхати зранку. У 5 сторіччі до нашої ери Геродот мандрував Єгиптом та був заворожений пірамідами. Саме він розповів світу багаточисельні вигадки про виснажливу працю тисяч робітників, яких підганяли батогами сурові наглядачі. Але піраміди будували вільні люди, а не раби. Найкращий спосіб зрозуміти живу енергію міста – відвідати його базари. Для цього ми їдемо на один з найбільших та популярних – Хан Халілі. Базар було засновано у 14 сторіччі. І сьогодні став центром торгівлі національними виробами – саме він. Як і на кожному східному базарі, ціну треба знижувати у 2, а то й у 3 рази. Тут можна купити що завгодно – папіруси, кальян, посуд, приправи, шкіряні вироби та багато чого іншого. У п'ятницю краще не ходити. Магазини зачинено, усі люди моляться. У перенаселеному Каїрі Аллаху можна дякувати за дві милості – за сонце та за надлишок вільного часу. А провести його краще у кафе. До речі, відвідувачі – виключно чоловіки. Єгипетське кафе – рай для любителів кальяну. Одна добра порада від досвідченого мандрівника. Вивчіть, будь ласка, декілька слів арабською. Ви заходите з милою усмішкою до кафе, «Салям алейкум» кажете, і не забувайте дякувати за послуги. Говоріть «Шукран». Принаймні, вас не дуже обрахують. Єдине правило дорожнього руху в Каїрі – ніяких правил. Найкраще від усього їздити на таксі, швидко та дешево. Про ціну треба домовлятися заздалегідь. І нічого страшного, якщо на ваше прохання відвести вас, наприклад, до пірамід, у відповідь ви почуєте «хамсін» – 50 по-арабськи. Все одно останнє слово за вами. Зменшуйте ціну до «ішрін» – арабської 20. І запам'ятайте, краще розраховуватися у місцевих фунтах. Один з найпопулярніших районів – даунтаун. Тут багато магазинів, ресторанів та кафе східних солодощів. Алкогольні напої можна придбати лише у декількох магазинах. Тому наша вам порада – купуйте усе заздалегідь. Якщо ви не надто дотримувалися місцевих звичаїв та обрядів і, не дай Боже, звернули на себе увагу місцевої поліції, то моя вам порада – дуже мило усміхайтеся та не сперечайтеся, не давайте хабарів. І взагалі кажіть, що ви туристи з Німеччини чи Англії. Їх тут чомусь більше поважають. Цікаво, чому? Завершити ознайомлення з містом можна прогулянкою на місцевій гондолі – Фелюзі. Свіже повітря, арабська музика та танці дервішів під зоряним єгипетським небом. А тепер деякі фактори, які допоможуть вам спланувати вашу подорож. Клімат. Літо у Єгипті спекотне та сухе. У серпні температура може досягати 40 градусів за Цельсієм. Зима м'яка, з теплими сонячними днями та прохолодними ночами. Зрідка йдуть дощі. Взагалі у Єгипет можна їхати протягом усього року. Але найкращий час для подорожей – весна та осінь. Різниця у часі. Літом відстає від київського на 1 годину. Зимою різниці немає. Що стосується бюджету, то ви повинні бути готові до того, що
Перебування у готелі обійдеться вам від $30 на добу у тризірковому готелі до $100-150 у п'ятизірковому готелі. Обід у ресторані коштуватиме $15-20. У Макдональдсі ви зможете зменшити ціну вдвічі. Вартість вхідних квитків до пам'ятників та музеїв складатиме від $2-4. Переліт компанією «Аеросвіт» коштує $350.